Привіт! У другій частині відео Samsung SKX 4320 я розповім про те, як заправити картридж. Однією із причин, коли необхідно замінити тонер, погана якість друку або надто світла копія. Отже, відкриваємо передню кришку пристрою. Акуратно витягаємо картридж. Нам необхідно відкрутити 5 саморізів на верхній кришці картриджа. І 2 на боковій. Спочатку відкручуємо на боковій кришці. Піддіваємо язичок засувки і знімаємо бокову кришку. Відкручуємо шурупи верхньої кришки.
Віддіваємо засувки або защолки верхньої кришки. Знімаємо її. Висипаємо в старий тонер. Чистимо картридж. Засипаємо новий тонер.
Міськість бункера або кількість тонера, яка влізла в цей бункер, становить приблизно 100 грам. Скручуємо картридж у зворотній послідовності. Перевіряємо, чи все добре зібрали. Встановлюємо картридж у багатофункціональний пристрій.
Тестуємо. Якість копії стала кращою. Але іноді для підвищення якості друку необхідно поміняти фотобарабан та валік заряду. Як це зробити? Про це мова піде у заключній частині відео Samsung SKX 4320. Дякую вам за перегляд цього відео. До зустрічі!